Танцювальна легенда Чечні у Черкасах. Легендарний чеченський ансамбль танцю «Вайнах» відзначає свій 70-річний ювілей гастролями в Україні. На українську сцену колектив повернувся після 30-річної перерви. Свій гастрольний маршрут 79-го року танцівники завершили у Києві. Цьогоріч до столиці «Вайнах» не завітає. Щільним гастрольним графіком передбачено 7 концертів у 7 містах України впродовж 7 днів. 30 років тому у колективі було понад 150 танцівників, нині утричі менше. Однак, як стверджують танцювальні критики, видовищності від того чеченський народний танок не втратив. Віртуозні па чеченських танцівників на власні очі бачила Марина Лук'яненко. До початку концерту 10 хвилин. З особливим хвилюванням на третій дзвінок чекають черкаські земляки легендарного чеченського ансамблю «Вайнах». Для цих людей відвідини танцювального дійства – гарна нагода поспілкуватися між собою, пригадати та вшанувати свою батьківщину. Усі вони так чи інакше ознайомлені з історією становлення та творчістю чеченської легенди танцю. Браті чеченці переводять «Вайнах» як «свої люди». Я прийшов подивитися на своїх людей, которому народ доверил сохранить свою культуру. Это оригинальные, очень профессиональные танцы, которыми они владеют. Это легендарный коллектив, которому больше 70 лет. Крузо Батчаєв за походженням караджаєвець. Вже понад 40 років живе у Черкасах. На концерт дідуся провела туга за батьківщиною. Побачити виступ земляків наживо для Крузо Керімовича – за щастя. Раніше свою рідню за кордоном дідусь навідував щороку. Тепер у 78 це йому не під силу. Тоска будет это 100%. И что у меня слеза будет там пробивать, это тоже 100%. В той час, як люди старшого покоління вдаються до ностальгії та спогадів, найменші глядачі концерту вражають силою свого патріотизму. Люди, смотрите, Чечня себе! Тим часом на сцені розпочинається театралізоване танцювальне дійство. Своєю ювілейною концертною програмою «Вайнах» довів. Чеченський танок – не просто набір віртуозних па. Він має драматургічну зав'язку та логічний сюжет, побудований на основі чеченських звичаїв і легенд. Прості історії постановники ансамблю «Вайнах» розповідають за допомогою складних танцювальних рухів. У жінок вони плавні та граційні, у чоловіків – темпераментні та чіткі. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, «Віка новини».